Едуард Штефуца з Хуста з 4 років займається мотоциклетним спортом. За цей час переніс 5 травм, але вони не зупинили хлопця. Він багаторазовий чемпіон України. Місце в Кубку України. Клас 85 кубічних сантиметрів. Брав участь у закордонних змаганнях. Каже, для підтримки форми тренується і по всьому Закарпаттю, і за кордоном, де набагато кращі умови. Зараз готується до поїздки в Італію також тренуватися. Туди з'їдуться мотоциклісти з усієї України. Там зараз відбуваються збори, там з України багато спортсменів туди поїхало. І там відбуваються змагання, і там тренування, там багато трас є. Набагато краще тренуватися, їздити за кордоном. Там траси набагато краще підготовлені до змагання. Мотоциклетний спорт хоч і екстремальний, але в області і він розвивається. Лише за останні 4 роки відбулися понад 4 десятки змагань, із яких 11 чемпіонатів області і 10 кубків області. За цей період 6 спортсменів отримали звання КМС та 4 стали майстрами спорту. Та й попри це залишається одне але – помітна нестача суддів. Дуже багато молодих суддів, яких готуємо для проведення суддівства, вони від'їжджають на навчання. І у нас виходить так, що немає дуже багато суддів для того, щоб судити змагання. Тому одним із основних напрямків нашої роботи сьогодні підкреслювалося – це залучити якомога більше суддів для роботи у федерації. Натомість Федерація та Управління молоді та спорту обласної адміністрації підписали договір про співпрацю. Це забезпечення тренувальних зборів та фінансова підтримка поїздки на чемпіонати та Кубки України. Вже сформований і календарний план проведення турнірів. Це чемпіонати області, відкриті чемпіонати області, а також по підтримці обласної державної адміністрації та обласної ради – це забезпечення проведення в Закарпатській області на трасах наших певних районів Закарпатті, відкритих чемпіонатів України, а також чемпіонатів певних етапів Кубку України по змаганню. Також тому наші спортсмени будуть мати можливість, так би мовити, на рідних трасах показати свою майстерність. Разом з тим, для покращення роботи федерації його учасники зібрались на звітно-виборчу конференцію, підбити підсумки та визначити напрям роботи надалі. У планах вирішити питання спортивних трас, їх забезпечення, матеріальне забезпечення спортсменів, які беруть участь у Кубку України та закордонних змагань.